Сьогодні ми привітали мам та малюків, які народилися першими у новому році. Це наша незмінна традиція. Ми вже багато років в перші дні січня вітаємо наших мам, у яких народились дітки в міському пологовому будинку. Ми це робили і під час пандемії коронавірусу, і під час повномасштабного вторгнення. Цей рік нам вже подарував 2 хлопчика і 2 дівчинки. Було, звісно, хвилююче, були такі моменти, але воно того варте. Дуже очікувана дитина, ми її дуже чекали довго. Да, хочу подякувати персоналу. Да. Обстановка чудова, доглядають, все роблять, так що рекомендую. Ми від цієї громади вітаємо щасливих батьків і щиро бажаємо, аби в родинах завжди панувала злагода та любов. Щоб малюки росли на радість батькам, здоровими та щасливими, під мирним українським небом. Бажаємо, щоб в душі завжди була любов, не втрачати надію та віру в майбутнє.